Житель села Андрій Шарко побачив мертвого пса 3 лютого на узбіччі поблизу школи. Каже, одразу повідомив у поліцію. Підкормлював її, бачив, що адекватна, нормальна, великих розмірів, ну, не агресивна. Домовився з волонтерами, хотів її забрати, ну, приютити. Це якраз за день того було. Потім їхав біля школи, побачив, що лежить. Були признаки, як насильницька. Була кров, була піна, але я не підозрював, що сказ. Староста села Марія Дячук показує місце, де знайшли собаку. Каже, виявили його техпрацівники школи. Тимчасово перенесли труп собаки в смітник, бо на той час не було змоги його закопати, був мороз. Діти той тиждень були на карантині, тому ми дуже сподіваємося, що контакту з хвариною ніхто не мав. Ветеринар Михайло Жук розповів, сказ в собаки підтвердили 7 лютого. Того ж дня у П'ятиннях біохлором обробили територію школи, смітник, зупинку, продуктовий кіоск та автополіцейських, у якому пса возили у ветлікарню на розтин. Я знаю, що він вакцинував його, возив до ветврача. Нині працівники ветеринарної медицини вакцинують усіх свійських тварин, каже лікарка Тетяна Власюк. Провакцинували сьогодні 42 собаки і 15 котів антирабічною вакциною проти сказу тварин. На сказ можуть захворіти не тільки коти і собаки, так само можуть захворіти і корови. Хвороба і спільна для людей. Жителька села Людмила Ячук говорить, вакцинує свого собаку постійно. Дуже багато є таких, що собак бездомних, а як свійські тваринки, вони ж якби контактують з цими тваринами, то я так думаю, що так їх треба вакцинувати. Жителька села Людмила Новосад чекала на ветлікарів. Про випадок сказу, каже, почула у селі. Я вважаю, що потрібна вакцинація. У нас тільки собачка і маленька, і все. І котик ще є. В селі чула, пішла по хліб, чи там, мов, на пошту, і люди говорять. Почула. Тож може заразити і людину, собака чи кіт. Треба вакцинуватися. Ветеринарка Тетяна Власюк розповіла, що за день вакцинували 98 котів і собак, обійшли 41 двір села П'ятидні. Карантин у селі триватиме 60 днів. Попереднього разу сказ у Володимир-Волинському районі виявляли в селі Бубнів торік у листопаді, сказала лікарка. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.